Дорогі українські народи, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. 25 років тому ваш народ вирішив творити незалежну країну. Бережіть єдність на складному шляху реформ. Творіть свою країну самі і своїм прикладом надивайте інших. Прагніть до такої країни, про яку мрієте. Лишайтеся рішучими. Ви обрали правильний шлях. Литва з вами. Слава Україні!